Святкові іграшки, наліпки та гірлянди. У Дніпрі запустили новорічний електротранспорт. Пасажирка Тетяна таким тролейбусом їде вперше. Мені дуже подобається, піднімає новорічний настрій, відчувається, що скоро свято. І незважаючи на такий тяжкий час, стараються підняти наш настрій та бойовий дух. Мені дуже подобається. Дуже гарно. А от дніпрянин Олександр побачив святковий трамвай і навіть зняв його на відео, аби скинути друзям. Каже: класний трамвай, піднімає настроєння, супер. Прикольно придумали. Ні, ще не їздив, та я тільки його бачив. І як хочете, приїхати? Так, приїхав. Пані Олена – водійка новорічного тролейбуса. Розповідає, салон прикрашала разом із колегами. І тепер тішиться реакції пасажирів. Ділиться, чи не кожен зупиняється та посміхається. І люди, які на війні, але в них сім'ї тут, і діти їхні тут, і вони там стоять, щоб діти раділи, а не плакали десь в підвалах. І тому дитина того ж військового, коли вона виходить на вулицю і вона бачить ці наліпки, то в мене камера от в салоні стоїть, і дитина торкається, вона посміхається. Новорічний електротранспорт прикрашають у Дніпрі вже понад 6 років, каже начальник трамвайного маршруту номер 1. Традиція вже, це не перший рік ми прикрашаємо трамваї ззовні і всередині. Всередині прикрашав наш колектив, це водії першого трамваю збиралися та прикрашали салон трамваю, а снаружи це були слюсаря, вони прикрашали вже там наліпки, які сліпили, це було в депо. Окрім святкового трамваю номер 1 курсуватиме також тролейбус. Він виходитиме на різні маршрути. Номер 3, 12, 20. Новорічний транспорт тішитиме дніпрян до середини січня. Альбіна Граненко, Наталія Богиня, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».